Привіт, друзі! Сьогодні ми йдемо в Черкасах у французько-італійську бістрономію. А називається вона пінакотека. Так, друзі, заходимо сюди. Ой, доброго ранку! Цей заклад відкрився за 3 місяці до повномасштабної війни. В інтернеті ви можете прочитати історію двох дівчат, партнерок-засновниць цієї бістрономії. Анастасія та Ірина розповідають, як наважилися будувати спільний бізнес, як робочі сварки впливають на стосунки, та що робити, коли здається, що все пропало. Ну, а ми сьогодні йдемо на каву і спробуємо деякі смаколики. Ну, ось Діма замовив собі какао, Олександр – американо, а ми з дочкою – капучино. Мені принесли канолі з фісташковою рікотою. У Саші брускетта з сиром страчателла і пастою з чорного трюфеля. У Аліни круасан з заварним кремом. І у Дмитрика круасан з шоколадно-фундучною пастою. І ось у нас чек до сплати на 4 615 гривень.